Всім привіт! Мене звати Олексій. Я їжджу на електромобілях уже майже 5 років. Живу при цьому я в багатоквартирному будинку, не в приватному. І як це весь цей час знаходжу спосіб свою машину зарядити? Тож в цьому відео ми будемо говорити про те, як заряджати електромобіль, якщо ви живете в квартирі, які є варіанти. Один з варіантів вирішення цієї проблеми – це отакі публічні зарядні станції повільного або змінного струму. Такі станції встановлюються зазвичай біля торгових центрів, біля якихось офісів, там де люди працюють, або біля житлових комплексів, там де люди проживають. Зокрема, ця станція встановлена за 5 хвилин пішки від мого дому, тому останні півроку я використовую саме оцю станцію, саме такий спосіб заряджання. Я катаюсь на машині, поки там не буде менше, ніж 20% заряду. Далі я дивлюся по додатку, що ця станція вільна, приїжджаю сюди, паркуюсь, дістаю свій кабель тип 2, якщо ж це у нас зарядка через тип 2, або ж перехідник тип 2, тип 1, бо тут також є конектор тип 1, ставлю машину на зарядку і далі йду собі додому відпочивати. Якщо, як сьогодні, я поставив машину зранку, то тоді я забираю її вже ввечері. Вона вже заряджена тоді, коли я маю забрати дитину з садочка. До речі, тут дитячий садочок тут також поряд знаходиться, тому все доволі зручно організовано. Або ж, якщо я приїхав пізно ввечері, наприклад, там о 8-й, о 9-й вечора, запаркуватися у дворі вже доволі складно, і мені значно простіше приїхати сюди, поставити машину на зарядку на ніч, і тоді вже зранку її забрати. Повна зарядка займає тут приблизно 7 годин, 10 годин. Насправді, навіть байдуже, скільки це годин, оскільки все одно я знаю, що якщо я поставив ввечері, на ранок вона буде заряджена, якщо я поставив зранку, то на вечір вона теж буде заряджена. За будь-яких умов. Але варто зауважити, що це в рази дорожче, ніж заряджатися вдома, місцями навіть в 10 разів. Тому багато людей, які купують машину для економії, хочуть вирішити цю проблему інакше, а саме зарядити свій електромобіль від домашньої розетки, при цьому живучи в квартирі. І в цьому відео я вам покажу кілька реальних життєвих прикладів, як різні люди в різних квартирах собі організували такий спосіб заряджання. Поїхали! Я особисто себе в квартирі також пробував заряджати свою машину від домашньої розетки. У мене от такий от незаскваний балкон. Тут в мене є розетка на 16 ампер, окрем автомат на 16 ампер. І оскільки я живу далеко не на першому поверсі, в мене є отакий подовжувач з хорошою надійною вилкою, кабелем 2,5 мідь. Тобто цей кабель має відтримувати 16 ампер, але по факту тут є багато мінусів. Перше – це вага цього кабеля, він довжиною 50 метрів. Відповідно, цей кабель доволі важкий, важить десь приблизно там, 4 кілограми. А якщо його звішувати з балкона, він важить по відчуттях всі 10. Тому, коли спускаєш цей кабель, це доволі напряжно, і коли піднімаєш його назад, теж напряжно. Оскільки цей кабель не живе в мене за межами квартири, я його спускав тільки тоді, коли мені треба зарядка. І потім, після заряджання авто, я затягував його назад. Отож, пробуємо експеримент. Зараз таке віконечко трошки привічнене, бо там йде комутація всередині. Треба, щоб кабеля не зажала, можна трошки ще дозакрити. Подовжувач старається так нікому не заважати. Іде аж туди, коротше, дуже далеко. Зараз будемо підключати, дивитися, як воно працює. Це все законом не заборонено, ви можете так робити, вам ніхто нічого не має сказати. Розетка і вилка, вони по стандарту IP54, тобто повний захист від води, вологи і так далі. Такий спосіб заряджання також працюючий. Мінуси очевидні. Важкий кабель, втрати на цьому кабелі, оскільки він малого січення, всього 1.5 квадрата, втрати близько 10%. Тобто я заряджав машину приблизно 12 ампер на 200 вольт. Десь близько 2 кВт. Ну, при тому, що в щитку на цей час було 220-230 вольт. Тобто втрати бачимо десь близько 20 вольт на такому січенні. 10% не так, щоб багато ви втрачаєте по коштах, але ви втрачаєте по часу заряджання. Відповідно, машина заряджається дещо довше. Повна зарядка тут займала в мене близько 1.5 доби. При тому, що коли я заряджав Теслу, були проблеми з тим, що Тесла бачить падіння вольтажу і вона знижує ампераж. І тому перед тим, як ставити машину на зарядку, треба було ще включати чайник, плиту і так далі, щоб
нагрузити мережу трошки. З BMW такої проблеми немає, з іншими автомобілями, окрім Tesla, такої проблеми також немає. А це моя машина BMW i4, зараз заряджається з розетки, з 13 ампер, з кабеля подовжувача, з балкона. Але це рішення таке тимчасове. А є люди, які зробили постійне рішення. І давайте послухаємо одного з них. Це Аскольд. Він живе в квартирі. Це його зарядка. Розказуй, яка в тебе ситуація, як ти її сюди вивів і на якому поверсі ти живеш? Я живу на першому поверсі. У 2018 році купив електромобіль і вирішив поставити зарядку. І, ну, як бачите, я її встановив. Але були деякі складнощі, тому що просто так її поставити не можна. Тому що треба, перше, це пойти в ЖЕК, після цього зробити документацію, і після цього тобі дають потужність, і ти її можеш встановити. Я це все почав робити, пішов до ЖЕКу, але в ЖЕКі мені сказали, там, іди, роби документацію, і ми тобі дамо це все зробити. Добре. Я пішов робити цю документацію, і коли я туди прийшов, вони мені сказали, треба письмова угода, не угода, як це називається. Дозвіл чи щось? Так. Дозвіл на те, щоб це зробити. Я прийшов вже, кажу, хлопці, я пішов там зробити ці документи, але мені сказали, що треба дозвіл від вас. А вони кажуть, ну, ми цього дозволу вам не дамо, тому що це у вас якась така інтересна штука, ми не хочемо, щоб це тут було. Ну, добре, то добре. І я вирішив зробити це так трохи нелегально, як це кажуть. Я почав це робити, і десь через тиждень до мене прийшли і кажуть, ти цього тут робити не будеш. Ну, не буду, то не буду. Вони зробили паузу там якусь, ну, воно мені тут все постояло, типу, розобрано цей кабель під землею. І десь через 3 чи 4 дні ЖЕК мені сказав, то треба це якось прибирати. Я кажу, ну, це вже встановлено, то я прибирати це не буду, хочете, прибирайте саме. Ну, вони сказали, добре, ладно, роби це як є, хай буде. Ну, то я і це, ну, цю зарядку тут і зробив. Провод іде в мене десь метрів, мабуть, 30. Ага. І я його підключив до домашньої розетки, тому що, ну, я коли квартиру ремонт робив, то я не думав, що в мене колись буде електромобіль. А скільки тебе в квартиру заходить, яка потужність? У мене потужність 3 фази по 7 кВт на фазу. Але, на ту розетку, куди я його підключив, то в мене там 1,5 квадрати дрот. І це дуже мало. Але мені вистачає качати машину 13 амперами, це десь майже 3 кВт, і мені це вистачає, щоб зарядити Теслу 75 кВт на з десь 50% до 90% по нічному тарифу. Угу. Мені цього вистачає, ну, за глаза. Тут лежить кабель під землею, під бруківкою, до першого поверху, так, заходить так далі тобі в квартиру. Так. А скільки тут кабелю лежить, якого січення? Січення 6 квадратів. Ну, і фаза нулі, і заземлення. Запасом взяв? Так, просто, так. Я взяв запасом, я думав, що буду робити більш потужно, щоб воно там заряджало десь на кіловат, так 5, але мені цих 3 кіловат вистачає. А таке ще питання, тут якби вулична парковка, тут це якесь твоє персональне місце? Це, так, у нас всі ці паркомісця – це суборенда, так звана. Ну, це ЖЕК здає в оренду місця ці. Тож це місце за мною. Поки ти платиш оренду. Так. Іменно так. Ну, тобі є сенс її завжди платити. Так, але я цей зарядку вже користуюсь скільки? Майже 5 років, так? Майже 5 років. А бували якісь там проблеми, там ще підходили до тебе якось там, може, якісь інспекції чи щось таке? У мене був прикол, що я прийшов, і в мене цей ящик відкритий, дощ іде і всю цю фігню заливає. І як вияснилось потім, це був якийсь електрик ЖЕКО, він вирішив відчинити і подивитися, що там. Ага, і поламав тобі замок. Поламав мені замок, так, і не зачинив його. Да, так буває. Ну, коротше, наші електрики. Ясно. Так. А треба там щось якось, не знаю, якісь пломби робити чи щось? Ну, там ж, це ж не окремий лічильник. Лічильник тебе ж в квартиру заходить. Так, мене заходить, як я і сказав, лічильник заходить до хати. З хати, ну, по-правильному це робиться. В тебе повинна бути окрема потужність від ТП. Ага. Це по-правильному. Це коли робиться ці всі документи, тобі дається дозвіл. Тому що по правилам ти не вмієш право виносити зарядку, розетку, що-либо зв'язане з електрикою на вулицю. Це повинно бути окремий лічильник з окремої точки підключення.
це як вияснилось, але я цього не знав. Ну і якось воно. Це чому мені ЖЕК не надав дозвіл на встановлення цієї зарядки з-за того ж, що мені треба було окремо підключатися до окремої точці. Тому що у нас по нормативам це, ну, це нельзя так робити. Ну, не можна так робити. Ну, давай покажеш на всередині. Так, бери камеру. Отож, тут у тебе окремий автомат висить. Так. На... Є номер телефону для тих, хто... Штайфенпер. Так, в мене тут, що в мене? Заходить кабель. До нього йде до автомату, це в мене діф-автомат, це він же і УЗО, і автомат. Ага. Звичайний, який вимикає, якщо є, ну, ти розумієш. Далі розетка, і від розетки підключена сама зарядка. Ага. І все, і більше нічого. Розетка звичайна в тебе на 16 ампер. Так, не трифазна. Ні. Але свідчення кабеля дозволяє переробити це все. Ну, це робилося таке, ну, як ти розумієш, виходячи з того, що я маю підключення вдома до 1.5 квадрата проводу, то... Ну, мені цього було достатньо на той момент. Угу. От. Ну, але ті, хто буде робити ці ящики, то я не знаю. Ну, треба дивитися або перекрашувати. Ну, бачите, 5 років і вже почало ржавіти. Угу. Це ящик якийсь типу з епіцентра, типу самий звичайний? Ні, це, ну, типу, да. Типу епіцентровський, це якісь ящики для цих, для лічильників, наскільки я розумію. Угу. Якраз для електрики, для встановлення на вулиці, але якийсь він. Не дуже, да? Да, не дуже, але коштував там баксів 50, мабуть, на той момент. Отож, питання. Скільки це все ставити тобі під ключ? Це все зробити, всю цю конструкцію? Цю конструкцію по грошам. Я можу відповісти, скільки коштує сама зарядка. Це окремо. Uh-huh. Ну, сам зарядний пристрій, там він коштує 200-300 баксів, в залежності, якій марки, фірм, виробника і так далі. Коробка, сам цей ящик. Плюс до нього ця станина, на чому він стоїть, це десь коштувало мені на той момент, я буду долар казати, тому що курс мінявся, десь було баксів 100, мабуть. Ага. Далі, кабель, я віддав 7 квадратів за 30 метрів, я от тоді взяв з запасом, кабель вийшов ще баксів 100. Далі гофра, де він лежить, це труба водопровідна. Uh-huh. Ну, тому що він в землі лежить, то, ну, там не дуже дорого коштував, там баксів 20. Плюс розетка, плюс автомат, це десь баксів 30. Плюс сама робота, тому що я це робив не сам. Uh-huh. Я визвав людину, людей, які підняли цю бруківку і закопали мені цей кабель на 1.20 метра під землею. Це по нормативам. Я питався це робити по нормативам, на той випадок, якщо я зможу це якось узгодити, то я віддав за роботу, на той момент це було 10 тисяч гривень, це, мабуть, баксів 300. Я думаю, десь, ну, що курс був 25 чи щось таке, чи 28, ну, коротше, баксів 300, то в совокупності... Десь 800 доларів, да, виходить. Десь 800 доларів, да, я віддав на той момент. Ну, я думаю, що це все одно, типу, того вартує, тому що ти за 5 років зекономив на різниці між домашньою розеткою та й публічною зарядкою достатньо багато. Так, так і є, ну, да, воно так і є, і я ж їм користуюся далі і буду користуватися, тому це буде, мабуть, що на роки ще. Ну і плюс це дуже зручно. Так, це дуже зручно, тому що, ну, він знає, як це заряджати машину, коли ти не вдома, і це треба думати, де її зарядити. А тут я, типу, приїхав увечері, поставив як телефон на зарядку, і тупо проснувся, а він мене на 100% заряджений. Ну, ну, майже там на 100%. Ну, так само, як приватного будинку, по суті. Да. Так. Це такий варіант заряджатися удома. А ще цікаво, що ти ж не один так зробив в цьому вашому ЖК. Так, да, я був не перший. В мене перший сусід, він вже давно з'їхав, у нього був перший ліф в 2013 році, він його купив і встановив розетку. От. І коли я собі її купив, я побачив цю так звану зарядну станцію і вирішив теж так зробити. І як вияснилось, він це змог зробити легально якимось чином. Я не знаю як, але всі ті, хто після нього це робили, це я і декілька сусідів це зробили вже так. Так, як... Не сильно легально. Ну, так, не сильно легально. Ну, типу, як все у нас робиться? Так, як все у нас робиться. Але це можна було б зробити без дозволу і без нічого, якщо цей провід був би над землею.
Це б рахувалося як це? Як тимчасова споруда. Тимчасова споруда, так. Це була б як тимчасова споруда, і цим можна користуватися легально. Тобто, якщо кабель не лежить береш в землі. Береш тут стовп, поставиш на 2 метри, кидаєш провод собі домой, це легально. Ага, це ще по повітрі йде. Так, це ти, до тебе не можуть прийняти якісь санкції чи щось, ага. Якийсь штраф. Це, тобто, тут... проблема, коли ти під землею його так, провів. Так, коли це робиться вже на постійній основі, так, ага. Так, під землею. А якщо він над землею йде, то це... Цікавий лайфхак. На законодавство так собі. Купуєте собі стовп, цей металопрофіль, трубу. 6 метрів закопуєте і кидаєте воздушку. Так, так, так і є, так і є. А це наш сусід, той, що вивів кабель з 7-го поверху, наскільки ми нарахували. І він йде з 7-го поверху, йде далі в гофрі під землею. Я не знаю, скільки тут. 7-й поверх, 3 метри, ну це десь, ну, мабуть, що більше 30 метрів. І від звідси до його паркомісця ще, мабуть, метрів так 40 під землею. Ну, зараз підемо, я вам покажу, як він його провів. Ну і це теж він зробив майже легально. Ну так, да, тобто в нього теж проблема ця, що він йде під він, землею. А він, кстати, підключення робив, я в нього питав, куди він підключався. Він казав, що підключався, в нього є кондиціонер, як тут на першому поверсі, і він підключився до мережі кондиціонера. Ну, щоб провод по квартирі не кидати, ага. От, він підключився до кондиціонеру. Ну, тому що там у тебе січення плюс-мінус запасом іде завжди. Ага, я поняв. Пішли дивитися, як то він вивів. Ну, вообще кайф. Ну, і так воно у нього виходить. Це зарядка. Це з того дому 40 метрів і ага. Прийшла до цієї коробочки. І з цієї коробочки у нього стоїть звичайна розетка, від котрої він заряджає свій електромобіль. Ага, тобто він, типу, не виводив сюди зарядку, вона тут не встановлена стаціонарна, а тут просто розетка, так. Де він кожен раз її підключає. Так, тому що у нього декілька автомобілів, і це Tesla, BMW і ще щось у нього було. І, як ти розумієш, у нього різні порти зарядки ага. В автомобілі, то він нічого не встановлював. На постійній основі. Ага, ну теж типу зручно. Получається, теж він тут орендує місце, теж його це постійне місце. Так, так. І тут воно так виведено. Так. Ну. Але ми зараз з собою сходимо і ще одну зарядку покажу, де нема парку місця у хлопця, але він зробив зарядку собі. Вау, пішли. Коротше, ми йдемо, і тут біля йолочки справа, дивись, у нас є така коробочка. Так. І це є зарядка, але ми зараз не можемо вам її відкрити, відчинити і показати, але це є зарядка, від котрої людина заряджає свій електромобіль. І він провів цей кабель, він живе на першому поверсі, наскільки я пам'ятаю, і десь там в кущах, коротше, десь метрів, наверное, 20 чи 30 він копав цей дрот під землею. Тобто це чувак просто вийшов зі своєї хати у двір, да. Викопав яму. Да. Цей зробив собі розетку. Не маючи взагалі місця. Тобто, ну, це як така, типу, як пішохідна зона, тут якби закінчиться чи починається, чи що. Ну, каже, сюди ще можна під'їхати машиною. І це не його місце. Тобто він тут просто, якщо йому повезло, він сюди під'їжджає. Да. Так і є. Ну і все одно це його не спинило у бажанні заряджатися вдома від своєї розетки. Ні від кого не залежати. Респект. Це той хлопець, котрий був перший, зробив зарядку в нашому комплексі. І як ми бачимо, він з квартири вивів гофру. І цю гофру він закопав під землею. І під землею він виходив щось схоже на мій ящик. Ну і теж в ящику в нього внутрі стоїть розетка. Ну і він заряджав тут електромобіль. Ага. Але він продав ту квартиру і новий власник вже їздить на дизельний якомусь Логані, а не на електромобілі. Але ага. Може колись купи і буде кататися. Ну то так виглядає тут ніби трошки провалена таке. Да, тут дуже гарно видно, де лежить цей кабель. Ага. І, ну так, да, воно трошки підмало. Ага. Тобто воно тут залишилися залишки того всього, але просто зараз не користується. Ну, не він користується, тому що, ну, це... Новий власник? Да, старий власник користувався, а новий власник вже ні. Ясно. Так, отож, дуже дякую. Та нема за що. Показав свій район, показав дуже багато різних прикладів. Якщо якийсь з прикладів вам впав в душу, можете його повторити. Купляйте електромобілі і встановлюйте зарядну собі інфраструктуру. Робіть цю зарядну інфраструктуру і встановлюйте зарядки біля дому, якщо у вас є можливість. А якщо її немає, то зробіть собі цю можливість. Всім пока.
Ще один класний приклад, як можна машину зарядити свою електрику з квартири, нам покаже Андрій, який для нас спеціально записав таке відео. На вулиці все облаштовано дуже просто. Ось встановлений електричний шкаф спеціально для електрики. Звідти отак от іде під землею труба, у трубі кабель електричний підходить до цього шкафа. Шкаф ось такий маркировкою. Місце для заряджання електротранспорту та позначка про те, що небезпечно не лазить. Всередині облаштований наступним чином. Велика розетка на 32 ампера, маленька на 16 і 2 на 16 для кулера на літо, бо якщо буде грітися, і для роутера, щоб керувати розеткою, зарядкою, усім цим приладдям віддалено. Отаким чином забетонована труба пластикова, пластиковій трубі кабель підходить сюди. Власне все, парковка теж дуже просто, партнери, щебінь, відгорожено, щоб не було грязюки, щоб автівки стали рівно. У щитку облаштовано отак. Кожна квартира, на кожну квартиру постачальник електроенергії зобов'язаний забезпечити 5 кВт потужності. Власне, у нас стоїть один автомат на 25 відний, автомат на 25, який веде на лінію до зарядки автомобіля. Це стоїть УЗО, а це РВ. РВ показує і напругу, і потужність, і ампераж, і помилки. Воно налаштовується на виключення по перевищенню амперажу, по перевищенню ватт. Ну, все, що тільки можна. Лічильник і три автомати, це вже пішли на квартиру. Ну, це, власне, все. До лінії зарядної йде ось такий кабель. Іде він по під'їзду, схований у отакий ось металорукав, металокаркас, профіль металічний, оцинкований. По під'їзду до підвалу, через підвал виходить на вулицю і до шкафа зарядки. Провід 2х6 ALG NGLS, тобто алюмінієвий перетин одної жили 6 мм квадратних. Вся автоматика Hager, тільки реле ЗУБР. Ну, воно, по-перше, більш функціональне, по-друге, більш доступне. Півтора роки тому я записував інтерв'ю у форматі «Огляд як для себе» з власником машини Nissan ЄНВ200 Дмитром, який також показав свій сетап, як він заряджає той Nissan ЄНВ200 у себе електрику з квартири. Тож дивимося невеличкий фрагмент з цього відео. Ти собі обладнав зарядочку тут вдома, то ти заряджаєшся машину від 16 ампер, чи тебе тут 32 ампери, чи як тут зроблено? Ну, придбав я наперед зарядку 32 амперну, так. Бо я розраховував, що це буде не остання автівка, а буде ще. Ну, ти так виїхав на ній, покатався, приїхав, підключився, типу, нарахувати маєш нову. Да, за ніч можна навіть 10 і 12 ампер вимикати і з 23 до 6. По нічному тарифу, виходить? Да, так, так. І то в тебе просто з квартири ввод виведений на вулицю? Так, да, зробив я, готувався к прийому автівки, я вже не пам'ятаю, 4 чи 6 квадратів меді завів провод в квартиру, зробив там щотчик і оттуда вивів по під'їзду сюди, акуратненько тут розбрав все і поставив тут такий ящичок. Ага, то це у нас щось схоже на Евеос, тільки не Евеос. Да, трошки дешевше, ну тож також 32 ампера регулюється. Регулюється кнопочкою струм, більш, менш, вимикається заземлення, якщо немає в розетці. І є Wi-Fi, можна дистанційно підключатись. Ти тут контролювати. Тебе це трифазна чи якась, чи це силова розетка? Ні, це просто силова однофазна розетка. Нормально. І звичайно собі так? І звичайний, так. Типу для чогось, так. Тобто, якщо у когось рідний кирпич, то можна заряджатись. Спочатку ставив сюди, коли не було цієї зарядки.
А потім придбав, і вона постійно в мене вмикнута. Я навіть зараз тільки скручую та і все. То ні ЖЕК, ні СББ тут не було проти, що ти ставиш? Ну, якщо чесно, я спілкувався тут рядом електромобілісти, у них даже була своя екофакторовська тут зарядочка, тут рядышком, то проблем не повинно бути. Даже якщо хтось скаже, чому, це такий своєобразний удлінитель з моєї квартири вивів. Тобто це моя розетка і мой удлінитель, який я вивів і використовуюсь в своїх цілях. Зрозуміло. Ще один чудовий приклад заряджання машини з квартири нам покаже Максим. Приїхав сьогодні до нього. У нього такий прекрасний BYD Song Plus. На нього, до речі, був огляд у мене на каналі. Ми з Максимом вже спілкувалися про цю машину. Як бачите, Максим на ній досі їздить, все супер. І сьогодні нам розкаже, як він її заряджає у себе з квартири. Привіт, Максим. Привіт. Ну, в принципі, я ще коли тільки замовив машину, ще коли машина їхала, я розумів, що якби розетка — це маст, без варіантів, і, в принципі, не без складнощів, але якби зробив нормальне заряджання вдома. Да? Причому це, як те, що ви бачите на цій стороні, рожева стіна багатоквартирного будинку, не дуже великого, але все ж таки. От. Ну і, в принципі, процес заряджання якби, в цьому випадку виглядає доволі просто. Бачимо вентиляційну шахту кладовки, от. Витягаємо з неї пістолет, відкриваємо. Зарядка EVEOS з Wi-Fi, тобто фактично мені не треба йти кудись для того, щоб почалася зарядка. От і все. Ну, зараз 100%, тому лампочка не загорілася, бо, в принципі, насправді, таким чином машина щойно була заряджена до повного. А оскільки залізофосфат, може собі дозволити 100%. З того часу, як знімалося те відео перше на Song, ще додалася, вон стоїть за межами кадра айдішка дружини, теж так само заряджається тут. То у тебе два електромобілі, ти періодично їх тут заряджаєш зі своєї домашньої розетки, з електрики, яка виведена з квартири. Так. А з приводу паркомісця, якби це гарантовано, що ти зможеш тут стати? Чи... Ні, не гарантовано. Ну, там, де стоїть зараз камера, інколи стає такий великий грузовичок. Я його підпираю, кладу номер на лобовуху. Він потім мені о 7 ранку дзвонить, типа виїжджай. От. Інколи там інші машини паркуються. Зараз відносно вільно, бо в такий денний час. Але якби. Ну, в принципі, навіть якщо що там, якщо уж дуже-дуже припече, я можу стати і далі. Тут це зарядка EVEOS. З кастомним не 5-метровим, а 7-метровим кабелем. Достатньо, щоб я там праворуч за бровкою став, да? там, де всі виїжджають. І це якби на крайній випадок. Насправді я заряджався там аж один раз, коли тільки привезли машину. От. Коли ми її туди тільки змогли підтягнути, бо вона приїхала заряджаною батареєю. От. Дотягнули, щоб зробити початкову зарядку і все. От. А так, в принципі, ну, я заряджаю машину десь раз на тиждень. Мені на тиждень вистачає. Да? У дружини, в принципі, влітку теж на тиждень, але взимку все-таки айдішка просідає значно сильніше. Тобто десь там до 2 разів на тиждень заряджається айдішка. Тобто от, дві машини. Отак от вистачає. Тим більше, я заряджаю по нічному тарифу. Да. Лічильники двозонні 8 годин. Для Сонга 8 годин з його 30 амперами — це 2/3 батареї. Тобто, я знаю, що мені при 33% мені пора ставати на зарядку. Але якщо я приїхав і тут зайнято, у мене є ще 33%. Я можу ще фактично день-два кататися, якби це. От ці айдішка трошки швидше бере, тому якби ну там все одно, там 20-80 там же треба. На 20-80 на ці 60% треба менше ніж 8 годин заряджання. Супер. Пішли подивимося, як то в швидку виглядає. Все, технічні якісь деталі. Ходімо. Дивіться. Електричний щиток. От, бачите, на 6 квартир. Одна квартира трошки відрізняється. От. Додатковий діф-автомат. От тут вход, бачите, це 40, 3 фази по 40. І додатковий автомат на 40, який фактично оцей автомат він йде перед лічильником. От, потім з лічильника одна з фаз фактично уходить там, ну, в квартиру, але там дуже маленьке навантаження, там, грубо кажучи, сервер і там мережеве обладнання в квартирі і все. І фактично єдина нагрузка це ось цей автомат. Звідси з цього діф-автомата йде вниз в підвал. От, там йде в кладовку, в кладовці встановлена силова розетка. І от фактично за рахунок цього і заряджаємося. Тут там заходять в квартиру 3 фази, правильно?
Да, на кожну квартиру заходять три фази. Це насправді дві мої квартири, які об'єднані разом. Да? У мене є 6 фаз по 40 ампер. От, ось ця перша фаза, здається, цієї квартири, от, якщо я правильно пам'ятаю, це фактично уходить на це. І в мене лишається ще 5 фаз. 40 ампер фаза? 5 по 40. Ну, бачиш, це 40 написано? Можеш збільшити. Ну, це ще 40 ампер? Це щось космічне просто. Ну, от. Спочатку, коли стільки сонг був, він 30 ампер тільки їсть, а ID-шка тепер ще 32. От. 40 він ще ніколи не видавав, але запас цьому є. Розведено все, робив електрик будинку, розведено все в металевій гофрі, коротше, з запасами шаленими, там, якби, все дуже, якби, зроблено дуже і дуже. От. Тому, якби... А якого січня кабель там, пам'ятаєш? 6. Тут же недалеко, фактично, другий поверх, та? Тобто ми спускаємося, це метрів 7 буквально, та? Звідси, і в сторону там ще метрів до 20 десь. Угу. Тобто там десь до 30 метрів до розетки виходить від щитка цього. Оце електрик, він робив тобі, ти попросив його, щоб він тобі зробив окремий автомат? Автомат? Да. Да. Єдине, що, якби, що в принципі, він казав, давай поставимо на 32, якщо тобі треба 32, дів автомат. Я подумав потім згодом міняти щось, якщо буде, буде щонебудь, що здатне приймати 40 ампер, то нехай вже буде. Угу. От. В принципі, 40 ампер для 6 квадратів – це вже на межі. Але для 32 цілком. Просадки на напрузі майже немає. Тобто, коли включається на 32 ампера, там менше 5 вольт зменшення. Він іде в тій же шахті, що і загальна електроніка. Так, так, так. Тобто, тут фактично піднявся тут до розподільчого щитка силовий, пішов знову по тій шахті, в підвал, да, і там в кладовку. Супер. Тож, дякуємо всім, хто поділився з нами своїм сетапом. З Андрієм, з Максимом, з Аскольдом. І, звісно, що з Дмитром, який першим нам це розказав ще півтора року тому в рамках іншого відео. На завершення цього відео хочу вам показати ще один варіант, як людина в нашому дворі вирішила це питання дуже доволі цивілізовано. Так, бачимо, тут у нас такий електричний Мерседес заряджається от від такої розетки, від кирпичика. Отак от облаштована така коробочка прямо на ТПшці, тобто ось ТПшка. І ось на ТП-шку він собі вивів цю коробочку. Тобто тут окремий лічильник, там всередині там все зроблено як треба. Просто що треба розуміти, що у нас тут завжди проблеми з місцями і доволі важко тут стати. Тобто він просто домовився з сусідами, з тими, хто тут паркується на цьому п'ятачку, бо я сюди не заїжджаю, тут лише одні і ті ж машини постійно, що він тут ставатиме, та я так розумію, що іноді йому вдається тут стати. Звісно, що не завжди. Тож такі у нас варіанти заряджання є, як вивезти електрику з квартири або просто організувати собі якесь місце зарядки біля квартири. Тож якщо ви живете в квартирі, це не вирок, можете ваш електромобіль спокійно заряджати різними способами, різними варіантами прокладання того кабелю, якісь повітряні конструкції, підземні конструкції, виводи з підвальних приміщень і так далі. І також бачите, як варіант виводу прямо з ТП-шки, якщо гарно вмієте домовлятися. Тому переходьте на електромобілі, ставте обов'язково лайк цьому відео, підписуйтесь на цей канал, пишіть в коментарях, який із сетапів вам сподобалося найбільше. І я думаю, що такий сетап може зробити собі, звісно, що не кожен, але той, хто сміливий, той, хто шукає шлях, той знайде собі такий варіант. Я думаю, що це простіше зробити там, де старий житловий фонд, там, де мало якихось машин у дворі, там, де більше шансів, що ви запаркуєтеся біля того місця, яке ви обладнуєте, і так далі. Особливо, я думаю, що це простіше буде в маленьких містечках. В Києві, звісно, тут, бачите, з паркуванням все доволі погано. І до зустрічі в нових відео. Бувайте!